Російські БПЛА літають рекордно низько, атакували столицю. Докладно про все дізнаєтесь у свіжому випуску «Фабрики новин». Мене звати Ангеліна Швець. Підписуйтесь. Сьогодні вранці Київ знову опинився під ворожим ударом. Слухайте деталі та дивіться вражаючі фото з місця подій. Ось унаслідок атаки російського шахеда у Святошинському районі зайнялася пожежа в 16-поверхівці. Загоряння спалахнуло на площі 50 квадратних метрів. Вогонь оперативно ліквідували рятувальники. Вони евакуювали з дому 18 мешканців. На жаль, постраждав чоловік. За інформацією від мера Кличка, йому медики надали допомогу на місці. Також госпіталізовано патрульного поліцейського, який надавав допомогу мешканцям цього палаючого будинку. Попередньо він отруївся засобами горіння. Ще одній жительці цього ж району лікарі надали допомогу без ушпиталення. Такий вигляд зараз має пошкоджена багатоповерхівка. Через дрон окупантів частково зруйновані квартири з 15-го та 16-го поверху. А ось ще наслідки падіння уламків ворожого безпілотника в Солом'янському районі столиці. Побиті вікна та потрощені автомобілі. Масштаби усіх руйнувань досі підраховують. Крім Солом'янського району, руйнування за пожежі зафіксовані у Святошинському, Голосіївському, Дніпровському районах. Тут у 9-поверховому житловому будинку на одному з поверхів сталося загорання балкона на площі 2 метрів квадратних. Ще ВПЛА наробили біди в Шевченківському та Печерському районах Києва. Шахеди літають на рекордно низькій висоті. Дивіться уважно, дрони заледве над житловими домами. Ось ще безпілотник влетів у будівельний кран на Відрадному, після чого вибухнув. Довколишні будинки залишилися без вікон. Уламкове поранення через падіння частин БПЛА отримала 82-річна жінка. Її з ранами голови та гіпертонічним кризом доправили до однієї з районних лікарень. За словами медиків, стан пацієнтки задовільний. Нині перекрита була траса Новоірпінська. Прямо на дорожнє полотно впала частина збитого російського дрона. У деяких районах Києва були перебої зі світлом. Місцеві пабліки зазначили, жителі фіксували перепади напруги або ж повне відключення електрики. Зокрема, це стосувалося Голосіївського та Солом'янського районів. Станом на 10-ту ранку шахеди продовжували літати над столицею. Ось ці червоні стрілочки нанесли на карті, як приблизне розташування ворожих БПЛА. Близько 11-ї години у столиці сирени проголосили відбій, проте Київська область на карті тривог залишається червоною. О півдні у Києві знову зафіксували падіння уламків, повідомили в КМВА. У Дніпровському районі рештки дрона впали на територію житлової забудови, пошкоджено 2 легкових автомобілі. Не нехтуйте своєю безпекою, обов'язково спускайтеся в укриття, бережіть себе та рідних.